На сьогоднішній час ми близькі до серйозних проблем у пенсійному фонді. Тому що дефіцит і всі тенденції інші, які супроводжують, які визначають цей дефіцит, у нас тільки погіршуються. Нам потрібно робити відповідні кроки, які ми запропонували під час розгляду пенсійної реформи. Друге, ще раз хочу сказати, що завдяки цьому ми можемо почати осучаснення пенсій. Це означає підвищення пенсії. Це означає, що приблизно 60% пенсіонерів, які сьогодні отримують саму низьку пенсію, найближчим часом, вже точно з 2012 року ми підготували таке рішення і будемо пропонувати Кабінету міністрів, щоб ми розглянули це і під час складання бюджету пенсійного фонду, і під час складання бюджету країни, щоб ми могли 60% пенсіонерів підняти пенсію. По нашим розрахункам, це може скласти приблизно на одного пенсіонера 100 гривень, близько 100 гривень. Третя позиція. Завдяки цьому рішенню ми менше будемо грошей відволікати з бюджету, а це означає, що ми залишимо ці гроші для вчителів, лікарів, працівників культури, які отримують заробітну плату. А от ці соціальні виплати в бюджеті практично більше 70% складають. Також частину грошей цих ми можемо використати на капітальні вкладення. Дороги, мости, енергетика. Це та інфраструктура, яка забезпечує наше виробництво і економічне зростання. Ми достатньо серйозно працювали за цей час з комітетом і можу сказати, ще продовжуємо працювати, але вже я можу сказати деякі зміни і зупинитися на деяких змінах, по яким ми практично досягли домовленості з комітетом. Перше, підвищення пенсії за нормовий страховий стаж проводити понад встановлений мінімальний розмір пенсії. Йдеться розмова, коли пенсії призначалися і вони складали менше прожиткового мінімуму, то ми підвищували за понаднормовий стаж ці пенсії на 1% за понаднормовий рік, але до прожиткового мінімуму. Зараз ми погодились з нормою, і була така пропозиція, щоб спочатку, якщо пенсії ці менші прожиткового мінімуму, ми їх доводили до прожиткового мінімуму, а після цього давали можливість включатися по цьому 1% по нормовому. Раз позиція. Друге, з чим ми погодились. У нас працювала норма, що коли ми даємо вислугу, збільшували вислугу років працівникам прокуратури з 20 до 25, ми це робили років, ми це робили раптово. Зараз ми погоджуємося, що ми пом'якшуємо цю норму і будемо це робити так, як і всі підвищення вислуг по 6 місяців за рік. Третє. При звільненні військового службовця зі служби за станом здоров'я виплату одноразової допомоги, а це 50% місячного грошового забезпечення за кожний рік служби, ми будемо виплачувати незалежно від тривалості служби. Раніше було так, таким людям ми виплачували це тільки в проєкті закону, якщо у них була вислуга років не менше 10 років. Зараз, враховуючи те, що це стан здоров'я, будемо виплачувати по незалежно від того, скільки прослужив військовослужбовець. Далі, ми зменшили на один рік необхідного страхового стажу для призначення пенсії особам, які стали інвалідами у віці до 28 років. Розуміючи, що сьогодні сама складна проблема з безробіттям у молоді, якщо, не дай Бог, ця людина стала інвалідом, ми розуміємо, що тут норму ми послабляємо якраз з розрахунком от на цю позицію. Там є спеціальна шкала, яку ми пропонували. От там по кожній категорії інвалідів на один рік ми зменшуємо їм необхідний стаж для того, щоб вони отримували пенсію інвалідів. І з чим ми ще погодилися, поширення норми про автоматичне підвищення розміру пенсії за віком у разі відстрочки їх призначення особам. Тобто ті люди, які не вийшли сьогодні на пенсію і будуть далі продовжувати, вони зможуть автоматично отримати підвищення пенсії, яке ми передбачили, це 0,5% за
кожний понаднормовий пропрацьований місяць теж в автоматичному режимі, без заяви. Тобто ми цю норму просто розширили для людей цих. Оці норми ми вже погодили. Є низка редакційних змін. Я думаю, теж ми там з ними будемо уважно відпрацьовувати, з частиною погодимось, продовжуємо працювати далі. І, може, чого я і вийшов до вас, така сама велика зараз, великі зміни, які ми сьогодні пропонували і які будуть розглядатися зараз на Кабінеті міністрів. На жаль, я їх ще не доповів, але я переконаний, що вони будуть прийняті Кабінетом міністрів і підтримуються. Ми удосконалили програму видачі житлових субсидій. Пам'ятаєте доручення прем'єр-міністра, щоб ми максимально спростили все, що можна було спростити по житловим субсидіям. Надзвичайно важлива проблема, яка турбує дуже багатьох українців. Практично по відношенню до 2009 року у нас кількість родин, які отримали субсидії, удвічі збільшилось. Велика кількість людей, яких це турбує. Виникали певні проблеми. Ми відпрацювали з громадськими організаціями, відпрацювали з своїми обласними управліннями. І до чого ми прийшли? Перше, був прийнятий закон, який надає право по житловим субсидіям тим родинам, у яких були заборгованості по житлово-комунальним послугам до 1 грудня 2006 року. Таких родин буде зараз, ці родини зможуть отримувати теж право на субсидії. Друга норма. У наступному році сім'ї, в складі яких є діти або інваліди, і дохід в яких на особу не перевищує прожитковий мінімум, отримають право на оплату комунальних послуг на рівні не більше 10%. До цього часу це було 15%. Ми провели додаткове дослідження, дуже великий рівень бідності в таких родинах. Тобто зараз ми будемо дивитися, якщо родина, незалежно від того, скільки дітей є, якщо на одну людину, включаючи дітей, в цих родинах буде прожитковий дохід, цих родинах буде менше прожитковий дохід на одну людину, буде менше прожиткового мінімуму, ці родини перейдуть з 15% до 10%, незалежно від того, працюючи там будуть люди чи і скільки їх там буде. Тепер до спрощень. Відтепер комісіям при місцевих органах виконавчої влади дозволено приймати рішення про призначення житлових субсидій не на один термін, а один термін у нас складає 6 місяців в рік, а до зміни обставин найбільш вразливих родинам. Про що йдеться? Є родина пенсіонерів. По нинішнім нормам вона повинна приходити кожний рік і переоформляти субсидію. В цьому світі даються субсидії на 6 місяців. Щось змінилося в родині, потрібно перевірити, для того, щоб не отримували ті субсидії, кому це не потрібно, кому це не належить отримувати. Зараз ми сказали, що по деяким родинам, скажімо, там, де родини отримують, нічого не змінюється, зараз комісії можуть призначати їм автоматично, і люди не будуть приходити взагалі туди. Раз питання. Друге. Врегульовано питання щодо призначення субсидій сім'ям, в яких члени родини відсутні тривалий час. Пенсіонери жиють, дитина прописана в будинку, дитина працює в іншому місці. Дуже був складний механізм для того, щоб вони отримували, скажімо, субсидію 10%, у них працююча людина. Зараз ми змінили ситуацію, буде достатньо справки, що ця людина, їх дитина, умовно кажучи, яка була прописана, працює там, справка їм дається, і вони з цією справкою можуть отримувати відповідну субсидію. Навіть якщо цього не вдасться досягти, і такої справки не буде, наші підрозділи проведуть обстеження, і якщо там будуть два свідки, які скажуть, що дійсно ця людина не живе там, то такі пенсіонери зможуть отримати відповідну субсидію. Третя позиція, яка ми спростили. Ми призначили, при призначенні субсидії не буде враховуватись наявність у родині більше одного автомобіля.
якщо термін таких використання таких автомобілів вітчизняних 10 років, іноземних 15 років. Багато родин мали дуже старі автомобілі, і це слугувало таким привідом для відмови їм в отриманні субсидії. Також уряд доручив центральному органу виконавчої влади врегулювати інші питання, що виникли під час впровадження спрощеного порядку надання населенню житлових субсидій. Чого це стосується? Отримання субсидії особі, яка зареєстрована в житловому приміщенні, але не є власником житла. Надзвичайно важлива позиція. Багато пенсіонерів переписали, що називається, на свою квартиру на дітей, а живуть там самі. Це означає, що там вже прописана їх дитина, рахунок ведеться на її дитину, а дитина насправді живе в іншому місці, заробляє нормальну заробітну плату. Отакий пенсіонер не міг до цього часу отримати субсидію. Зараз ми це змінили. Далі, визначити виключний перелік і вартість житлово-комунальних послуг, на відшкодування яких призначається субсидії мешканцям студентських гуртожитків. Студенти теж могли би отримувати субсидії, але сьогодні в вартість їх житла включаються білизна, прибирання, ще якісь послуги. Зараз ми відпрацьовуємо механізм, який дозволить, в тому числі, і студентам отримувати субсидію, які цим позаймається Міносвіти і Мінрегіонбуд, і ми зможемо цей механізм прописати. Також буде прийнято рішення, яке заставить певні органи давати відповідні справки для того, щоб зібрати відповідні матеріали для субсидії в певний час, тому що в нас не було ніяких обмежень. Зараз буде чітко 15 календарних днів, за цей час вони максимально повинні будуть надати справки людям, які будуть звертатися. Оце, я думаю, що всі зміни, зараз я проведу селектор, ще раз ми переговоримо з нашими колегами, почнеться сезон, всі ці зміни ми повинні будемо провести за 3 місяці, відпрацювати всі механізми, навчимо своїх людей, почнеться опалювальний сезон, люди зможуть набагато легше оформити всі відповідні субсидії. Ну і останнє може бути, практично ми ще не маємо результату, але вже можу сказати, що ми проводили тендер, один раз я відміняв його вже, на те, щоб інваліди наші отримали 15 788 колясок інвалідних. Ми змінили підходи цього року разом з громадськими організаціями інвалідів, відпрацювали спеціальну анкету, і кожен інвалід, який отримав право на отримання коляски, прописав, яку модель він хоче придбати. Зараз ми маємо абсолютно чітке замовлення від кожного українського інваліда, яку коляску він хоче взяти. Тендерні процедури відбудуться тільки по ціні і по деяким позиціям, там, де є у нас конкуренція, скажімо, 3 моделі однакові, отам будуть тендерні відбуватися процедури. Ще раз хочу сказати, що ми хочемо разом з організаціями інвалідів перейти на ваучерну систему. Ваучер. Ми хочемо, щоб інвалід, який має право на отримання коляски, отримав ваучер і не проводити ніяких торгів, щоб він міг вибрати ту коляску, яку він захоче. Цей ваучер повинний після цього попасти до Міністерства соціальної політики, і ми проплатимо його тому виробникові, який виготовив візок для інвалідів. Якщо це буде абсолютно нуль корупції, тоді буде абсолютно чітка, зрозуміла система. Хоча і сьогодні ми вже зробили, я вважаю, відповідний крок для того, щоб ринок цей був більш конкурентний. І щоб ми орієнтувалися на потреби, в першу чергу, інвалідів, а не, що називається, всовували їм ті візки, які їм не потрібні, які ламаються, які їм не підходять. Дійсно, вчора достатньо довго говорили з президентом, і він звертав увагу і на питання легалізації, тому що коли йдуть розмови про достатньо жорсткі кроки під час проведення пенсійної реформи, не займатися тут, не легалізувати заробітну плату, з якої йдуть внески до пенсійного фонду, я вважаю, що це абсолютно не розумно. Тому вже
буквально з 1 вересня ми зможемо внести відповідні законопроекти, а їх зараз три, які ми за липень і серпень ще допрацюємо. У нас будуть ще дискусії, в першу чергу, з роботодавцями, тому що дійсно ми там пропонуємо достатньо жорсткі кроки. Ну, наприклад, це забезпечений рівень заробітної плати. Забезпечений рівень заробітної плати. Я говорив вам про це і зараз хочу звернути увагу, що це таке. Буде 8 категорій по різним спеціальностям, по різним групам спеціальностей, які будуть казати, що такий фахівець в цієї галузі не має права отримати заробітну плату нижче, ніж мінімальна заробітна плата, помножена на відповідний коефіцієнт. Все, крапка. 120 тисяч директорів підприємств не зможуть собі поставити рівень заробітної плати мінімальний, який собі сьогодні вони поставили. А це означає, що мінімальний внесок вони вносять до пенсійного фонду. А це означає, що, вибачте, ми просто не годуємо наших пенсіонерів по правді, так як потрібно. Ми не даємо їм відповідних грошей. Раз, друге, будуть збільшені штрафні санкції, економічні санкції за нелегально працюючих в першу чергу. По рівню ми ще не визначалися, але я можу сказати, я подивився те, що робиться в європейських країнах, за нелегальне робоче місце, за нелегальне робоче місце, дуже жорсткі санкції. Десятки тисяч, а в деяких країнах до 100 тисяч доларів за нелегала. Я вважаю, що така норма повинна бути десь плюс-мінус фонд, середній фонд заробітної плати нашого працівника по року. Для того, щоб все було справедливо. Взяв нелегала, не сплачуєш штраф річний фонд заробітної плати за одну особу. І от тоді, може, наступного разу ти подумаєш, що потрібно трошки поділитися із пенсіонером. Це ми зробимо паралельно з тим, що ми внесемо своє бачення до змін до трудового законодавства. Ми ще побачимо, тому що Трудовий кодекс проголосований в першому читанні. І чи ми внесемо відповідні зміни, запропонуємо до нього, чи попросимо Верховну Раду визначитись, якщо не буде проголосовано, ми дамо новий варіант. Теж, тому що там ринок праці ми повинні зробити більш гнучким, піти на зустріч нашим роботодавцям. Для того, щоб, якщо ми будемо питати економічно, то ми повинні дати і певні преференції для них, а не примушувати їх до нелегальних якихось кроків. От такі ми будемо робити кроки. Я вважаю, що це продовження того, чим ми зараз займаємося. Ми вчепилися в проблему пенсійного фонду, і зараз ми не відпустимо цю проблему, поки ми її не вирішимо. Я сказав, легалізація після цього, трудове законодавство після цього, другий рівень пенсійної системи, який ми відпрацьовуємо до нового року, ми видамо всі поправки, які потрібно, і бажано з розрахунками і з чіткою датою, коли ми його введемо остаточно. Ми повинні дати молоді, в першу чергу, нашу перспективу і сказати, що ви будете отримувати вже свою пенсію, як мінімум, з двох джерел, захочете з трьох джерел, солідарної, другого рівня і третього рівня. І візьмемося за проблему спеціальних пенсій, спеціальних законів. Теж. Це теж пробуємо зробити до нового року. Ще раз хочу сказати, в питаннях легалізації ніякого погіршення відповідальності неекономічного характеру не передбачається. Що стосується проблеми спеціальних пенсій, то ми сказали, що це буде наступний етап, і ми його не будемо відкладати. Ви пам'ятаєте, що ми запропонували тільки обмежити максимальний рівень таких пенсій. Раніше це було 90% від доходів і військових, і державних службовців. Правда, зразу можу сказати, що це стосувалося практично тільки самих високопризначених і державних службовців, і військових. Зараз ми знизили цю максимальну планку до 80%, на 10% знизили. Все інше, розмова до нового року буде. Ми запропонуємо своє бачення, і її, безумовно, потрібно буде робити паралельно з реформуванням заробітної плати. Ми повинні відповісти і тут, щоб бути чесними перед цими людьми. Я не думаю, що нам вдасться вирішити ту проблему, яка у нас є. По якої
ті дивіденди, які йдуть з України, не обкладаються ніякими податками. По угоді ще, якщо не помиляюсь, 89-го року Радянського Союзу і Кіпру. Це питання там не прописано. І я вважаю, що це ми повинні розглянути під час пенсійної реформи, коли ми будемо відпрацьовувати позицію звичайних цін. І ми готуємо таку, у мене робоча група сидить, готує таку пропозицію, ми відпрацьовуємо її разом з офісом Ernst & Young, вивчаємо світовий досвід, і я вважаю, що це ми повинні будемо прийняти. Теж бажано під час перегляду податкового кодексу, який у другому півріччі буде. Це буде кардинальна зміна, і я переконаний, що це дасть великі надходження до бюджету. Це нам потрібно робити. Ми кожен раз щось придумуємо український велосипед. Візьміть передовий опит. Візьміть 3-4 самые интересные страны. Что делают другие страны? Делается специальное подразделение, которое сидит в налоговой администрации, и в этом проблема, в этом риск определенный, которое отслеживает уровень цен по услугам и по товарам и говорит, весь мир работает с офшорными зонами. Никто их не боится. Но только когда ты платишь какой-то платеж на офшорную зону по товарам или по услугам. Некоторые страны говорят, сразу заплати столько-то в бюджет. А некоторые страны говорят, нет, ты заплатил за металл, а металл сегодня на рынке стоит не $100, как ты поставил цену, а 300. Поэтому ты налоги нам заплатишь с 300, а не со 100. В чем проблема? Этот механизм тяжел в чем? В том, что там ручное опять управление, которое мы должны будем вручить в наши надежные руки налоговой администрации. И это надо прописать очень аккуратно, чтобы там не было злоупотребления, чтобы завтра тот же бизнес не взвыл от этого, от этих проблем. Поэтому инструментарий должен быть четкий, точный, его надо подготовить. Вот чем мы, собственно говоря, сейчас и занимаемся. Вот в чем суть. Или такой вариант, или такой, как я сказал. Но мы его подготовим обязательно. Я веду соответствующие консультации, причем я начал разговоры и с самыми крупными работодателями, которые четко уже сегодня говорят, вводите эти правила, но только введите их для всех. Вот то же самое, что по легализации. Одни, особенно акционерные общества, западные, не имеют возможности сегодня не заплатить заработную плату нелегально. Для них это беда будет страшная. Я работал в Светбанке. Не дай бы Бог, мне платили заработную плату одну в конверте, а одну официально. Если бы это всплыло где-нибудь, такая информация, акции того же банка сразу бы на бирже упали. Потому что сразу бы это вызвало совершенно непонятную реакцию акционеров. Они не хотят такие. Так вот эти предприятия все сегодня у нас платят легально. А наши могут не платить. И при этом возникает диспропорция, как они конкурировать будут. Один платит одну цифру, второй другую, на одном рынке работают. Поэтому нам необходимо вот эти вещи все учитывать и выводить. Но я вас прошу, чтобы вы как экономические журналисты понимали, благодаря этому мы практически сможем снижать вот эти налоги, которые мы снижаем. Тот же НДС, тот же налог на прибыль, те же социальные отчисления. Вот это надо не забывать, делая более жесткие меры, снижать начисления, снижать нагрузку на предприятие и расширять поле. Так, я вважаю, що це правильні вимоги. Правильні вимоги. Зараз рано ще казати це, але я вважаю, що для того, щоб вони відчули, і для того, щоб не втратила вся система соціального захисту, соціальної підтримки, хоча б 1,5-2% треба знайти. І оце був би дуже гарний крок на зустріч роботодавцям. Я говорю про сьогодні рівень навантаження 41,2%, сплат у всі соціальні фонди. Якщо нам вдасться зробити хоча б 1,5-2% зменшення цього, якщо б ми вийшли, скажімо, там, на 39%, я б вважав би, що це було б великим успіхом для нас. При цьому я хочу нагадати, ви пам'ятаєте, по другому рівню пенсійної системи, коли вводиться другий рівень, то 2% сплати до пенсійного фонду, які сьогодні сплачують люди, зразу переходять на їх другий рівень. І після цього люди,
кожного року будуть збільшувати ці 2% до 7%. А паралельно з цим з роботодавців оцей 1% буде зніматися. Тобто, якщо ще зніметься з роботодавця 5% за рахунок другого рівня, то мінус 7%, я скажу, ми вже будемо навіть трошки нижче, ніж в середньому по перехідним економікам по європейським країнам. Я готовий слухати конструктив. Хай мені хтось скаже, яким чином збільшити кількість працюючих, які будуть вносити внески. І я готовий слухати всіх. Все, що дали про спілки конструктивного, я врахував. Ще є щось? Скажіть, що? Я пропоную всім домовитись з нашими пенсіонерами, що пенсії не будуть підвищуватись, а можливо так, як в Греції сьогодні, будуть зменшуватись. Хай підуть з ними профспілки чи хто завгодно і попробують домовитися з нашими пенсіонерами. Я не можу зрозуміти, ми ставимось до цього пенсійного фонду, як це, знаєте, до чогось того, що нас не торкається. Ми будемо колись думати про свою державу в кінці кінців. Це наш пенсійний фонд. Кожен хоче з нього тільки потягнути. А звідки ми його наповнимо? Хто буде турбуватися про пенсіонерів сьогодні? Причому тут МВФ? Коли 60% нижче 1000 гривень, приберіть з цієї 1000 100 на комунальні послуги. Подивіться на ціни, що робиться. У мене таке враження, що всі забулися по 13 677 тисяч пенсіонерів, і всі шукають якісь хитрі моменти, хитрі аргументи, щоб тільки не провести. Ми самі знову хочемо бути розумними. Вся Європа попіднімала вік. Тому що вся Європа турбується про те, щоб їх пенсіонери були забезпечені, коли вони відпрацювали вже на державу. І якщо мало працюючих сьогодні є в Україні, а це відноситься і до Греції, яка підняла теж до 65, і до Великобританії, яка піднімає до 68, то вони рішуче роблять, захищаючи своїх пенсіонерів, відповідні кроки. Сьогодні ніхто не хоче думати про пенсіонерів, всі шукають якусь політичну вигоду. Тому МВФ тут не при чому. Прийшов час Україні приймати відповідні рішення. І давайте не будемо прикриватися чимось і не будемо шукати для себе якихось аргументів таких хитреньких. Це наші рішення. Сміливо треба їх приймати.